Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Чорнобиль відродження» – Лелека Чорний. Це четверта монета з цієї серії монет. Яскрава сувенірна упаковка з зображенням Лелеки в очереті. Ця монета присвячена рідкісному птаху, який став одним із символів відродження життя в Чорнобильській зоні. З 1986 року навколо Чорнобильської АЕС була встановлена 30-кілометрова зона відчуження, з якої були виселені всі люди. З тих пір ця територія під владою природи. З 26 квітня 2016 року було створено Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник. На цій території зараз уселилися і розмножуються багато рідкісних тварин, серед яких і червонокнижний лелека чорний. В Україні їх чисельність досягає 400-450 пар. Монету було випущено 26 квітня 2024 року, в 38-му річницю Чорнобильської аварії та в 8-му річницю створення заповідника. Розглянемо монету. На аверсі, вгорі на матовому тлі, малий державний герб України, напис «Україна» та напис номіналу монети – 5 гривень. У центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, міжнародний символ радіації, оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких відроджуються в 30-кілометровій зоні відчуження. Серед них лелека чорний, кінь Пржевальського, рись, бурий ведмідь. Монети, присвячені цим тваринам, вже вийшли. І зубр та лось, яким будуть присвячені наступні монети в 2025 та 2026 році. По колу на дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» українською та англійською мовами. Вгорі логотип монетного двору НБУ, а внизу рік карбування монети 2024. Гурт монети рифлений. На реверсі монети на тлі пейзажу розміщено кольорове зображення лелеки чорного, над яким праворуч гніздо з маленькими пташенями. Ліворуч вгорі напис «Лелека чорний» українською та латиною. Випускалась ця монета тиражем 40 тисяч штук, 20 в сувенірних упаковках і 20 без, як і попередні випуски. Ось всі 4 монети серії в порівнянні з кольоровими зображеннями тварин. Аверс монет однаковий, відрізняється тільки рік карбування. Ось така чудова серія монет. Будемо чекати на вихід наступних монет з цієї серії. Залишилось ще 2, а з якої монети ви почали збирати цю серію? Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.